Вітаю вас на телеканалі НТК «Події тижня». Отож, підсумуємо, чим цікавим був тиждень, що минає. Далі коротко про головне. Вже перейшли критичну межу, в області посилюють карантин з 22 до 28 лютого. Сесія, яка не почалася, депутати не проголосували за порядок денний. Коломийським педагогам може не вистачити коштів на зарплату. У Воскресинцях запрацювала довгоочікувана переправа через річку Прут. Правила поведінки на водоймах нагадують місцеві рятувальники. Тепер про це та інше більш детально. 20 лютого в Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Відповідний указ президента про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті героїв Небесної Сотні був підписаний у 2015 році. Саме 20 лютого 2014 року під час протистоянь на Майдані загинуло найбільше активістів. А загалом своє життя за європейське майбутнє нашої держави віддали понад 100 героїв, яких ми називаємо Небесною Сотнею. Вже перейшли критичну межу. В лікарнях Івано-Франківщини розгорнуть 600 додаткових ліжок для хворих на коронавірус. Також посилюють карантин. Із 22 до 28 лютого заклади харчування працюватимуть на виніс. Заборонять розважальні та масові заходи. Учні 5-11 класів на дистанційці. Перші, четверті класи та дитсадки працюватимуть у звичному режимі. Аби промоніторити ситуацію у медустановах та вжити заходів, на Прикарпаття приїхав головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Посадовець взяв участь у засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Детальніше дивіться у сюжеті. Ситуація критична. Медики та лікувальні установи Прикарпаття працюють на межі. Завантаженість ліжок у 26 закладах охорони здоров'я, визначених для госпіталізації хворих на коронавірус, зросла із 33 до 77% хворих. Відтак на Прикарпатті терміново розгортатимуть додаткові ліжкомісця. Для цього залучать і мобільний госпіталь надзвичайників. Його розгорнуть на базі Богородчанської центральної райлікарні. Її повністю перепрофілюють під лікування ковідних пацієнтів. Також хворих прийматимуть Верховинська та Заболотівська лікарні. Ми сьогодні продивились і відпрацювали нові маршрути пацієнтів, які будуть діяти на території області. Тому, знову ж таки, прохання відноситись до запропонованих госпіталізацій більш лояльно, оскільки екстрена медична допомога буде вести пацієнтів, які підлягають до госпіталізації саме в ті заклади охорони здоров'я, які знаходяться не найближче, а в ті заклади охорони здоров'я, в яких можуть врятувати життя. Аби забезпечити киснем додатково розгорнуті ліжка, в області закупили 115 кисневих концентраторів. Для цього терміново скерували 5 мільйонів гривень. Терміни забезпечення киснем ковідних пацієнтів у нових медзакладах найбільше турбувало міністра охорони здоров'я Максима Степанова, який долучився до засідання в онлайн-форматі. Виходячи з того, з якою швидкістю зростає кількість хворих і більш того, кількість госпіталізованих, то нам треба максимально швидко забезпечити саме ліжка з киснем. Тобто в абсолютних цифрах протягом буквально декілька днів, сьогодні, завтра, післязавтра, яку кількість ліжок з киснем ми зможемо додати. Що стосується Івано-Франківської інфекційної лікарні, то в них штатно передбачена можливість забезпечити киснем. В них є певна проблема, зв'язана з потребою доставити певне обладнання для цього кисню, цю кисневу систему, де зріджений кисень буде перетворюватись в газоподібний стан, буде подаватися хворим на кисневі точки. Щодо обласної клінічної лікарні, там вже ми досягнули домовленості про розгортання 80 ліжок. В поточному часі забезпеченість киснем буде здійснена на 80% приблизно. Також Івано-Франківська ОДА проситиме МОЗ направити в область медиків із інших областей України, бо своїх уже бракує. 100 прикарпатських ковідних пацієнтів зможе прийняти і Львівський обласний госпіталь ветеранів війн. Аби не допустити медичного колапсу, на засіданні регіональної комісії з питань ТЕБ і НС прийняли наступні рішення. Заборонити з 22 по 28 лютого 2021 року приймання відвідувачів наступних категорій суб'єктів господарювання.
заклади громадського харчування, крім роботи на виніс. Розважальні заклади, кінотеатри, театри, нічні клуби, дискотеки тощо. Термін з 22.02.2021 року. Заборонити проведення масових заходів, релігійних, культурних, у тому числі концертів, спортивних, соціальних, рекламних тощо. Термін з 22.02.2021 року. Окрім того, на Франківщині обмежать в'їзд ковідних хворих. Стоятимуть блокпости із температурним скринінгом, де працюватимуть групи із медиків, представників громадськості та надзвичайників. А стосовно посилення карантину, то у закладах фізичної культури обмеження стосуватимуться носіння маски, дотримання дистанції та дезінфекції. Отож, Прикарпаття лідирує щодо кількості хворих на ковід. Із понеділка запроваджують карантинні обмеження червоного рівня. Більш детально про заборони та відповідальність за порушення ми запитали у фахівців Держпродспоживслужби. Івано-Франківська обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій ухвалила рішення про запровадження на території регіону жорсткого карантину через стрімке поширення коронавірусної хвороби COVID-19. Відповідне рішення ухвалили 17 лютого на позачерговому засіданні комісії, що відбулося за участю міністра охорони здоров'я Максима Степанова і головного санітарного лікаря Віктора Ляшка. Розповідає головний фахівець відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби Ярослав Оленич. Заборонити з 22 по 28 лютого приймання відвідувачів у закладах громадського харчування, крім замовлень на виніс, і заборонити всі розважальні заходи, кінотеатри, театри, нічні клуби, дискотеки. І заборонити проведення масових заходів, мається на увазі релігійних, культурних, в тому числі концертів і спортивних змагань. Усі інші заклади, які не увійшли у список заборонених, можуть працювати, але обов'язково мають дотримуватися вимог. У іншому випадку передбачено штраф, продовжує фахівець. Умови жорсткіші. Перебування у громадських місцях без вдягнутих масок для громадян від 170 до 255 гривень. А решта, я називаю, від 17 тисяч до 34 тисячі – це коли в будь-якому магазині чи продуктовий, громадському, який обслуговує, не нанесено маркування для перебування людей 1.5 метри один від одного. І мало того, що нанесено, має і дотримуватися дистанція. Другий нюанс – не забезпечено працівників засобами індивідуального захисту. Це теж так воно. Це обслуговуються покупці без одягнутих засобів індивідуального захисту і не забезпечується централізований збір використання цих засобів. Фахівці Держпродспоживслужби підготували повідомлення, які розвезуть у заклади громадського харчування. Вручаємо під особистий розпис повідомлення про заборону роботи цього закладу в період з 22 по 28 лютого. Звертаюсь до керівників закладів громадського харчування заборонити роботу з громадського харчування на період карантину. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК. Закінчилась, не почавшись. Депутати Коломийської міської ради не проголосували за порядок денний і сесію завершили, не розглянувши жодного питання. Деталі знають наші журналісти. Напередодні заступник міського голови склав свої повноваження як член виконавчого комітету за власним бажанням. На його місце депутати запропонували включити Петра Бойчука, 50-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Саме ця пропозиція, зрештою, стала каменем спотикання 8-ї сесії. Очільник фракції «Слуга народу» Віктор Фітьо звернувся до депутатів включити це питання до порядку денного. Відповідно, моє місце є пропозиція включити пана Петра Бойчука. Це не переконує, що краще до кандидатури, більш похоронішу кандидатуру, ми в колективі знайдемо. Часто ми там, а часто були в дій, і що сьогодні ми згадуємо, шануємо, як початок таких кривавих подій на Майдані, також закінчення Дунайської колаборації. Тому прошу депутатів це питання підтримати. І почалися обговорення. Хтось підтримував, хтось переконував, що таке голосування незаконне. Богдан Станіславський зауважив, що пропозицію такого змісту може вносити лише міський голова. Якщо ви хочете зробити реконтур проти закону, що більше не буде проти закону. Якщо є така мета, то я не піду нас.
ставлю прямо денний в цілому на голосування. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. За 15 рішення не прийнято. Порядок денний не затверджений. Оголошую 8-му сесію закритою. Ми попросили секретаря міської ради Андрія Куничака пояснити ситуацію, адже саме він на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook 7 лютого опублікував фото заяви на ім'я міського голови з пропозицією включити до складу виконкому Петра Бойчука. Частина депутатів відмовилась підтримувати порядок денний в такому виді, як нам пропонував міський голова. На минулій сесії за зверненням одного із заступників про вихід з виконкому частина депутатів його підтримала, там залишили вільне вакантне місце. Цей депутат, він і є і заступником, і депутатом одночасно. Це є вже порушення закону. Тут окремі депутати наголошували на те, що ми порушуємо якийсь закон. А це не ми порушуємо закон, це порушує заступник міського голови, який своїми діями і підставляє міського голову під порушення закону. Він відмовився працювати в міськвиконкомі. Він в міськвиконкомі повинен працювати вже за своєю посадою. Депутатів було спільне депутатське звернення, яке ми зібрали підписи на підтримку під Петра Бойчука. Це військовослужбовець нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади, людина, яка користується широкою підтримкою коломиян, він є коломиянином. Ми в ньому вбачали цю кандидатуру, щоб він зайшов в міськвиконком і працював, так як там відмовився працювати заступник. Ми хотіли, щоб там в виконкомі був Петро Бойчук. Депутати готові повністю підтримати Петра Бойчука. Після такого завершення сесії міський голова разом із головами фракції вийшли із зали засідання. Чи погодять кандидатуру Петра Бойчука, наразі невідомо. Юлія Марциновська, Андрій Флоря для подій НТК. Педагогічним працівникам гімназій та ліцеїв, а також вихователям групи продовженого дня можуть затримати виплату заробітної плати чи виплатити її в неповному обсязі. Усе через хибний, на думку місцевих чиновників, розподіл освітньої субвенції без внесення змін до чинної формули. Скільки коштів бракує Коломийській громаді та як планують вирішувати проблему в міській раді, розповів очільник управління освіти Любомир Бордун. На даний момент освітньої субвенції вистачає, просто її не буде вистачати до кінця року. Це пов'язано з тим, що в бюджеті затверджена освітня субвенція без відповідної нетоформули. Тобто на даний момент формула чинна, і по тій формулі, яка чинна, міський бюджет мав би отримати на 15 мільйонів з половиною більше. Але цього немає, тому ми готували звернення до прем'єр-міністра, до міністра освіти з тим, що переглянули формулу, все ж таки рахували ті зміни, які діяли в 2020 році. Це виникло за рахунок того, що у нас зріс рівень наповнюваності класів. Він у нас в минулому році був 22,5 учнів на клас, зараз він став 24. І так само змінився коефіцієнт поділу класів на групи, він зменшився. Відповідно, міський бюджет по формулі не дотримав близько 15,5 мільйонів гривень. Крім того, з 1 січня фінансується мало з державного бюджету фінансуватися групи продовженого дня. В формулі взагалі вони не закладені, тобто цим саме фактично держава перекладає свої зобов'язання на місцеві бюджети. А за ці кошти, які могли би бути і зроблені матеріально-технічна покращена база в школах і в садочках міста. Про недоотримання зарплати не йде мова, тому що ми зробили певні дії. Ну, перше, ми направили відповідні листи про нашу незабезпеченість в департамент обласної освіти. Крім того, ми спрямували вільний залишок, це близько 4 мільйонів гривень, які в нас залишилися з минулого року на зарплату в цьому році. І фактично на даний момент у нас незабезпеченість до кінця року становить близько 6 мільйонів гривень. Це без врахування групи продовженого дня. Якщо врахувати ту групу продовженого дня, які ми вже 2 місяці фінансуємо з міського бюджету, то загалом незабезпеченість до кінця це є 11 мільйонів. Це є фактично один місячний фонд заробітної плати. Але я думаю, що ця ситуація, бо така ситуація не тільки є в Коломиї, це ситуація в багатьох містах, які приєднали до себе громади з сільським населенням. Я думаю, що все ж таки Кабінет міністрів і Міністерство освіти відреагує на такі звернення громад і все ж таки нам додадуть освітню субвенцію. Стукаємо всі двері, щоб нас почули. У Воскресінцях урочисто відкрили Стрітинський міст. Кладку через пруд
маршрут понад півроку тому знищила повінь. Спорудження нової тривало кілька місяців, і саме на стрітення важливу для селян переправу урочисто відкрили. Бачила усе Юлія Марціновська. Стрітинський міст. Таку назву дістав довгоочікуваний пішохідний перехід через річку Прут. Місцеві мешканці охрестили його так не випадково. По-перше, завдяки мосту зустрілися дві частини села Воскресинці. А по-друге, урочисте відкриття співпало саме з цим релігійним святом. Тож привітати громаду з подвійним святом приїхав єпископ Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви владика Василій Івасюк. Старайтеся так само наводити такі мости між своїми серцями, сусід з сусідом, чоловік, жінка і в громаді. Протяжність Стрітинського мосту – 336 метрів. Відновлення Воскресенецької кладки тривало 4 місяці. Міський голова Коломиї Богдан Станіславський пригадує, сам достеменно не знав, чи вистачить фінансування, щоб завершити роботи. Тяжко було не із-за того, що не знали, як зробити, чи не вміли зробити. Тяжко, бо не знали, чи заплатять, чи не заплатять. Я пам'ятаю, як я лише день чи два став міським головою, приходить пан староста і пан Михайло, каже, пан Василь, каже, пане Богдане, а роботу продовжувати гроші будуть? Кажу, будуть. Звідки я знаю, другий день чи гроші будуть? Я ще не знав, що вони будують. Попередню кладку відновлювали 4 чи 5 разів, розповідає староста села Любомир Білейчук. На 13-й рік на кінець то закінчиться ця епопея Воскресінецького мосту. Скільки вже було переписано, скільки вже було написано, знято, перезнято, вже всі канали в нас тут по 2-3 рази нас знімали. Але все ж таки ми добилися того, чого хотіли. Мешканці села Новий мост Тому задоволені, навіть дуже. Кажуть, тепер ходитимуть на ту сторону частіше. Мені приємно, що в нашому селі вже нарешті зробили таку гарну, красиву кладку. І ці люди, що живуть за прутом, будуть мати можливість добиратися до Коломиї, чи там по будь-яких своїх питаннях, чи життєвих, чи там по поводу здоров'я. Дуже добре, дуже приємно. Дуже гарний. Я кожен день майже ходила, дивилася, питалася, як міст будується. Робили люди, мерзли, дуже було і холод, і у вітер, і в сніг. Люди робили по-чесному. Дай їм Боже здоров'я на таку і вишку. Тим людям, які керували цим. Це ж наше рідне, в серці тут душа радіє, коли туди прийдеш, жиєш. Мої батьки, бо там де хрест. Ви знаєте, то мій тато звідти родом. Так що я, але я вже давно тут немає ні хати, нічого немає. Я живу вже тут. Дуже гарно. Такої, що в нас в Воскресінцях не було. Юлія Марціновська, Ігор Кофлюк для подій НТК. Місцеві рятувальники звертаються до мешканців Коломийщини із проханням бути обережними на водоймах. Правила поведінки на льоду та що робити, якщо раптом хтось провалився під кригу, розказали та показали на практиці працівники рятувально-водолазної служби. Не знаєш броду, не лізь у воду. Таке саме зимою. Не знаєш товщини льоду, не знаєш цієї особливості місцевості, не лізь на лід. Як тільки вода на річках та водоймах замерзла, на лід поспішають рибалки та діти. Їх на міському озері чимало, розповідає начальник Коломийської рятувально-водолазної станції Дмитро Буряк. Всіх лід манить, тому що охота покататися, перейти, хокей пограти. От, особливо чекають рибалки. Першого льоду це для них щось, ой, вийти на лід. Міцний, не міцний, вони не чекають. В деяких місцях лід на водоймах може витримати людину. Проте, зважаючи на мінливу температуру повітря, місцями крига почала танути. Тому рятувальники попереджають, на льоду потрібно бути особливо обережними. Перший раз, щоб вийти на лід, треба оцінити обстановку. Де є, падає річка, потічок, значить він підмиває лід, вода його злизує і він тонкий. Де є зарослі корчі. Провідний інспектор Коломийського міськрайонного відділу УДСНС Арсен Котюк нагадує, безпечною вважається крига при температурі від 0 градусів та нижче. Та попереджає, ні в якому разі не можна перевіряти ногою міцність льоду. Для одного пішохода це його товщина має бути 5-7 см. Для декількох людей має бути 10 і більше сантиметрів. Арсен Котюк звертається і до рибалок. Нагадує,
Їм на лід можна виходити тільки за дозволом найближчої берегової водолазної служби. Рибалки повинні мати при собі рятувальну мотузку довжиною 15-20 метрів. З одного кінця має бути вузол, а по інший бік – тягарець вагою 400-500 грам. Забороняється пробивати ополонки близько одна від одної. Має бути відстань як мінімум 5-6 метрів. Потрібно пробити ополонку для того, щоб визначити, скільки сантиметрів має лід. То лід має бути прозорий, голубуватого або зеленого відтінку. Якщо все-таки сталася біда, перш за все потрібно звільнитися від сумок та важкого одягу. Ляжте на спину, широко розставте руки і намагайтеся виштовхати себе на лід, щоб вилізти. Після цього залишайтеся у лежачому положенні та ні в якому разі не вставайте, бо тоді площа опори буде меншою. Далі слід котитися у ту сторону, звідки ви прийшли, адже там лід уже перевірений. Якщо ви побачили, як людина провалилася під лід, перш за все підтримайте її морально, щоб зупинити паніку, радять рятувальники. А потім обережно ляжте на кригу та підповзіть до потопаючого. За допомогою мотузки чи навіть елементів одягу, наприклад, шарфа або куртки, спробуйте витягнути людину. Під рятувальні засоби підходять любі предмети. Можуть бути палки, дошки, гілки довгі. Це такі, які є під рукою. Рятувальники наголошують, що у будь-якому випадку слід відразу зателефонувати на лінію 101. Вжити всіх заходів з порятунку, однак найкраще – попередити саму ситуацію та не наражати себе на небезпеку. Пам'ятайте, на вас чекають вдома. Уляна Калин, Ігор Кофлюк, події НТК. І у другій частині випуску поговоримо про такі факти та події. Благодійники з Коломиї придбали автомобіль для військових. У людей зі статусом внутрішньопереміщених осіб з'явилась окрема квартирна черга. Фонд «Східна Європа» виділив Отинійському ліцею кошти на реалізацію соціального проєкту. Акцію «Ангели пам'яті» провели у Коломиї. Тетяна Харащук здобула перше місце на європейському чемпіонаті легкоатлетів, а юні вихованці братів Грицьківих виграли 7 медалей у Києві. Тепер про це більш детально. Благодійники з Коломиї придбали автомобіль для військових. Транспортний засіб відправлять на схід. Акцію зі збору коштів влаштували ветерани війни та очільник військового госпіталю Володимир Федоришин. Загострення пішло на фронті у вигляді снайперської війни. Щоб хоч якось допомогти тим, хто боронить країну, каже керівник військового госпіталю, що у Коломиї, вирішили придбати для них автомобіль. Їм деколи приходиться лежати у снігу не менше доби, не встаючи. Ну і комфортні умови – це швидке пересування і якісь речі з собою, які вони можуть взяти, то транспортний засіб, я думаю, що їм значно покращить їхню роботу. Ну і ми переживаємо за їхнє здоров'я. Все ж таки люди, які знаходяться в снігах, в зимі, сутками лежать десь в якихось певних неблагоприємних умовах, їм треба мати десь близько коло себе речі, аби можна було швидко пересуватися. До збору коштів, каже Володимир Федорошин, активно долучилися його однопартійці та працівники госпіталю ветеранів війни. Це була благодійна акція, ми попросили наших однопартійців і колектив нашого госпіталю скинутись на даний автомобіль, щоб наші хлопці вернулися живими і здоровими з сходу. До слова, це вже не вперше такий подарунок для військових. Ми колись на схід відправляли дуже багато автомобілів, були різного гатунку, і були і легкові, і джипи, і були навіть грузові. Якось так відійшло на задній план ця вся допомога. Бачите, що зараз якісь затишчя, люди якось збайдужили до сходу. Нам добре, комфортно, тепло, ми деколи нарікаємо на погані погодні умови, нам в хаті десь трохи захолодно, ви собі уявіть, що людям навіть на полігоні треба спати в палаці і грітися буржуйкою, і так день у день. А умови санітарні ви собі можете тільки виявити. За турботу та допомогу дуже вдячний військовослужбовець Роман. Каже, транспорт під час бойових дій зайвим не буває. Техніка є, але техніка стара, але іменно для мого взводу потрібно щось таке менше, яке може бути більш мобільніше. Це означає, що люди ще про нас не забувають, що ще пам'ятають, що йде війна. Цей автомобіль буде служити для України. Цінує таку підтримку з боку небайдужих і капелан Сергій Дмитрук. Потреби є в такому особливому транспорті, не простий, звичайний, бо тому що як болота, як бездоріжжя. Подяку благодійникам висловили і ветерани, які не зі слів знають про умови війни. Це дуже необхідно. От чесно, я прослужив 3,5 роки, був на сході. Це дуже необхідні машини, тим більше, якщо волонтери їх подають. Всі, напевно, розуміють, що таке армійські машини. Це УАЗики старі. Це кожен день ламається, це треба, коли поранених їхати, це не то. Я хочу подякувати всіх наших ветеранів, тут різні бригади всі, тим людям, які зробили цей вклад нашим хлопцям. Колеса там – це саме перше.
Навіть коли є 200, 300, це став бійом снявся. Бо наші машини – це наші машини. Хочу сказати пацанам там на сході, щоб вони знали, що ми їх пам'ятаємо, ми не забуваємо. Кожен робить свій вклад по-різному. Хочу сказати одне, що ми знаємо, що там зараз жорстко стає дуже. Скажуть вперед, підемо всі вперед. У нас другого виходу нема. Слава Україні! Героям слава! У людей зі статусом внутрішньо переміщених осіб з'явилася окрема квартирна черга. В Коломийській територіальній громаді також забезпечили умови для зарахування внутрішньо переміщених осіб на квартирний облік. Куди ж звертатися та які документи необхідні, знають наші журналісти. У департаменті соціальної політики зареєстровано понад сотню внутрішньо переміщених сімей. 16 із них потребують постійного житла. Очільниця громадської організації «Фенікс Коломия» Ольга Золотарьова каже, з розумінням ставитися до внутрішньо переміщених осіб на місцях стає тенденцією для керівників місцевих рад. Але цього замало. Як на мене, дуже повільно вирішуються ті питання, які є нагальними для внутрішньо переміщених осіб. Але зміни відбуваються. Вирішення житлових питань дуже гостре, дуже нагальне. І тому у нас в місцевій раді дуже добре і схильно поставилися до того питання, що ці проблеми треба вирішувати. Протягом 6 років у Коломиї тривав діалог між владою та переселенцями. Однак законне підґрунтя для отримання житла чи покращення умов проживання з'явилися лише зараз. Тепер виникла нагальна потреба упорядкувати чергу. Ці програми вже діють, вони є. Залежить тільки від того, наскільки ми спроможні всі разом працювати на кінцевий результат. Зараз внутрішньо переміщеним особам, які бажають стати на квартирну чергу, потрібно якнайшвидше звернутися до ЦНАПу за адресою Привоксальна 2А із заявою та копією необхідних документів. Окрім того, варто додати копію документів, що підтверджують підстави пріоритетності в наданні житла, якщо такі є, продовжує Ольга Золотарьова. У когось є інвалідність, це теж документ. Діти війни, які мають уже цей статус, це теж ті документи. Можливо, у когось буде клопотання від організацій з тим, що ця людина як спеціаліст або активіст потрібен громаді, і організація або установа просить житлову комісію розглянути це питання. 16 сімей для Коломиї – це небагато, продовжує голова громадської організації «Фенікс Коломия». Вона переконана, їх усіх можна забезпечити житлом уже найближчим часом. Якщо всі сили будуть сприяти тому, що програми будуть працювати саме на кінцевий результат, то я вважаю, що це реально 2, максимум 3 роки, і всі ці люди, які стануть на квартирний облік, а я не думаю, що їх буде більше як 20, 2-3 роки, це реальний термін, за який можна поліпшити житлові умови для тих людей, які остаточно вирішили жити тут в Коломийській громаді. Зараз діють 2 державні програми, за якими внутрішньо переміщені сім'ї можуть розраховувати як на комунальне, так і на приватне житло. Серед варіантів розглядають і можливість надання житла в сільській місцевості. Якщо людина хоче прийняти участь у програмі приватного житла, то місцева влада виділяє 20% від вартості житла і 80% обласна рада. Але це не означає, що всю суму виділяє місцева і обласна рада, що покриває вартість житла. Можливо, станеться так, що не буде у бюджеті стільки грошей, щоб можна було одразу покрити ці витрати. І тоді сім'я вирішує, щоб додати до цієї суми, наскільки це можливо, свою суму для того, щоб викупити це житло. Що стосується комунального житла, тут інші відмінності в тому, що житло комунальної власності не підлягає приватизації. Це не власне житло. І людина живе в ньому до тієї пори, поки вона зможе або придбати собі житло самостійно, або іншими способами вона зможе поліпшити свої житлові умови. Тобто це тимчасове житло. І саме житлова комісія і міськрада вирішує, наскільки можливо, подовжувати термін оренди цього житла.
Якщо у вас виникли запитання, чи є потреба в додатковому роз'ясненні, за консультацією до Ольги Золотарьової можна звернутися за номером телефону 050-930-2733. Виважено віднесіться до того, щоб остаточно вирішити місце свого постійного проживання. Це дуже важливо. Не просто визначитись із місцем як територією, а перш за все знати, що ви будете жити серед тих людей, яких ви будете поважати, а самі будете реалізовувати свій потенціал, творити і робити все для того, щоб в нашій громаді було все добре і щоб наша громада була сильна і розквітаюча. 75 тисяч для майбутніх підприємців. Фонд «Східна Європа» виділив Отинійському ліцею кошти на реалізацію проєкту «Соціальне шкільне підприємництво «Етнокод». За кошти придбали обладнання для вишивання різних етноековиробів. У проєкті взяли участь школярі різного віку. Не обійшлося без допомоги фахівців з освітнього центру «Агенти змін» Прикарпатського національного університету. Ілля Кочержук – учень 10 класу Отинійського ліцею. Хлопець каже, в проєкті «Соціальне шкільне підприємництво «Етнокод» взяв участь, аби набратись нового досвіду та знань. Переконаний, отримані інформація та навики стануть в нагоді. Я почерпнув для себе багато нового, дізнався більше про економіку, про навіть про пошиття, таких деталей, таких. Це трохи для мене нестандартно. Такої ж думки і десятикласниця Анастасія Богак. Дівчина каже, не шкодує, що взяла участь в проєкті. Адже разом із однодумцями впродовж 3 місяців вчились не тільки вишивати, а й працювати в команді. Шкільне підприємництво – це ніби маленька родина, якій ми навчилися слухати один одного, ділитися своїми ідеями та організовувати свій час. На сьогоднішній час загальносвітовим трендом є збільшення фінансування конкурсними умовами. А саме різні конкурси та гранти, розповідає директорка Отинійського ліцею Наталія Гринів. От для того, щоб отримати такі фонди, потрібно виконати принаймні 3 умови. Перше, потрібно знати, мати інформацію про такі фонди і гранти, і як з ними працювати. Друге, це вміти правильно, грамотно написати проєкт. І третє, реалізація цього проєкту. Наталія Гринів продовжує. Виникла проблема з написанням самого проєкту. Тому звернулись до фахівців з проєктно-освітнього центру «Агенти змін» при Прикарпатському університеті. Вони займаються таким, що допомагають написанню проєкту, допомагають впроваджувати ці проєкти і залучати відповідно кошти для розвитку громад. Наш проєкт увінчався успіхом, отримали перемогу в цьому проєкті, і від фонду «Східна Європа» ми отримали 75 тисяч на реалізацію даного проєкту. Тетяна Солоджук, фахівчиня проєктно-освітнього центру «Агенти змін», розповідає, ідея пошиття етноековиробів є дуже цікавою. І така справа має право на існування. Тому, не задумуючись, разом з колегою допомагали вчителям. Допомагали у написанні проєктної заявки і консультували стосовно того, як правильно викласти і правильно комунікувати з організацією грантодавцем. Тетяна Могович, фахівчиня проєктно-освітнього центру «Агенти змін», каже, одним з головних завдань було донести до дітей поняття підприємницької діяльності. Діти всі працювали в такому спільній зв'язці, в такому натхненному якомусь стані, що ця праця дійсно була така, як в сковороди, сродна праця. Тобто праця, яка фактично робить те, що любиш, і ти ніколи не будеш працювати. За кошти, отримані з фонду «Східна Європа», придбали вишивальну техніку. Вчителі та школярі навчились виготовляти різноманітні вироби з орнаментами. Захисні маски, органайзери, шопери, косметички. Отримали навіть перше замовлення – захисні маски для тренерів-консультантів проєктно-освітнього центру «Агенти змін» з логотипом їхньої команди. Радіє вчителька трудового навчання Ольга Процак, підкреслює, головне цій справі – це терпіння і фантазія. Участь у цьому проєкті дало таку можливість рекламувати соціальне шкільне підприємництво не тільки в межах області, а й всієї України. Всім рекомендую брати участь у конкурсах, перемагайте, не бійтеся, тому що для дітей це в першу чергу розвиток. На цьому не зупиняються. В майбутньому планують збут витворів, а кошти витрачатимуть на різні потреби школи. Ми не завершуємо нашу діяльність, ми будемо її також впроваджувати.
ділитися досвідом, якісь виготовляти нові соціальні потребуючі проекти не тільки в школі, але й на регіональному рівні. І, звичайно, що обмін досвідом, я, мабуть, думаю, на такому обласному рівні з іншими соціальними шкільними підприємствами, які зараз діють у нас в області. Уляна Мокринчук, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК. Впродовж 5 років Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття спільно з музеєм писанкового розпису, Коломийським навчально-науковим інститутом і педагогічним коледжем готують тиху акцію під назвою «Ангели пам'яті». Паперові ангелики, що символізують душі померлих героїв України, тепер прикрашають сквер поруч із писанкою. Більше про акцію знають наші журналісти. 7 років тому відбувся кривавий Майдан у нашому Києві, внаслідок якого світлі душі людей небайдужих, патріотів, які кілька місяців відстояли на Майдані, відстоюючи українські цінності, українську соборність, незалежність і гідність, вони були розстріляні, були вбиті підступно. І їхні душі світлими ангелами відлетіли до неба. Впродовж кількох тижнів перед заходом у музеї відбувалися майстер-класи, так звані «тихі години спогадів». Учні та студенти коломийських навчальних закладів готували паперових ангеликів і спілкувалися про причини та наслідки тих зимових місяців 2013-2014 років, розповідає директорка Музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук. Під час цих таких тихих акцій, тихих зустрічей, спогадів, народжуються маленькі паперові ангелики, які, як і сьогодні, потім розвішуються на дерева нашого скверу, нашого міста, нагадуючи перехожим, нагадуючи навіть байдужим про те, що світлі душі наших патріотів, які віддали своє життя за сьогоднішній день, вони ніби якби звертаються до нас пам'ятати, не покладати сили, не втрачати віри і продовжувати цю справу для своїх дітей, для своїх нащадків. І во ім'я тих, хто вже відійшли у минуле. Ініціаторка заходу – відома співачка, журналістка, заслужена артистка України Анжеліка Рудницька. Перша акція свого часу зібрала всього близько 10 небайдужих. А сьогодні вона відбувається по всій Україні та ще в 20 країнах світу, каже завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська. На жаль, сучасні реалії, карантинні обмеження не дали можливості нам провести акцію велелюдною. Від того не менша та журба, та скорбота, пам'ять про героїв Небесної Сотні. Студенти Коломийського навчально-наукового інституту щороку долучаються до акції. Розвішуючи ангеликів, вони нагадують перехожим про те, що забувати героїв не можна, розповідає заступниця директора інституту Галина Волощук. Сьогодні не одна мама, не одна бабуся, не одна дружина, не одна дитина, хлопчик чи дівчинка оплакують своїх синів, татів. Ось ці відчуття вони кожен раз оживають, коли ми згадуємо, тому що ми забуваємо в кожній повсякденних турботах. Ми не маємо права забути наш Майдан, не маємо права зрадити ідеалі Майдану, не маємо права забути про тих, хто сьогодні на війні, на передовій. Далі кладе своє життя. Студентка інституту Марта теж долучилася до підготовки паперових ангеликів. Дівчина каже, такі заходи – найменше, що сучасники можуть зробити для тих, хто віддав своє життя за наш спокій. Я хочу, щоб люди ішли попри ці дерева і згадували тих, хто загинув, і також згадували тих, хто зараз воює на сході, за те, щоб ми жили мирно. Лусі, при дорозі, червоні маки розцвіли, ой, там три браття з Прикарпаття. Життя за волю віддали. І
про спорт на завершення. Тетяна Харащук здобула перше місце на Європейському чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій серед юніорів. У болгарській Софії спортсменка Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи 400-метрову дистанцію пробігла за майже 55 секунд. Такий результат забезпечив прикарпатці золоту медаль. Вітаємо спортсменку та її тренерів. 7 медалей здобули коломияни на Кубку Києва з греплінгу. Із-поміж 6 сотень учасників турніру та 29 команд з усієї України, вихованці Коломийської школи єдиноборств братів Грицьківих стали одними із кращих. Більше у сюжеті. Даміру лише 8, він ледь втримує усі виграні медалі. Я хочу тренуватися, щоб вигравати змагання. До своєї мрії хлопець іде впевнено. Завдяки змаганням у Ірпені поповнив свою колекцію бронзою. Дамір зізнається, найважче і найцікавіше водночас. Перемагати других суперників. Вони можуть попастись дуже сильно. Олівія – сестричка Даміра. У свої 6 років вона вже знає ціну перемоги. У її арсеналі увесь комплект нагород та найбільша радіє тій, яку привезла з Кубку Києва. Ця медаля золота. Дівчина каже, щоб її здобути, доклала неабияких зусиль. Суперники були дуже сильні. Ці діти тренуються у Юрія Данищука, викладача Коломийської школи єдиноборств братів Грицьківих. Розповідає, нещодавно повернулася зі змагань, що відбувалися у Ірпені. З Кубку Києва з греплінгу дитяча та підліткова група школи привезли 7 нагород. 2 золоті, 3 срібні та 2 бронзи. До слова, греплінг – це комплексний вид боротьби, в основі якого – позиційне маневрування двох спортсменів, кожен з яких за допомогою больових прийомів намагається перемогти суперника, а також набрати більшу кількість очок завдяки різним технічним прийомом. Цей турнір проходить для всіх вікових категорій, включно від 6 років до старших. Було близько 600 учасників на турнірі, команди зі всієї України. 29 команд було. Такими здобутками вихованців дуже пишається засновник та керівник Коломийської школи єдиноборств Ігор Грицьків. З 9 спортсменів 7 роздобули нагороди. Ми цим мега пишаємось, тому що цій групі всього-навсього один рік. І ми конкурували за там, клубами, які по 10, по 17 років розвивають цей вид спорту. До слова, школа єдиноборств братів Грицьківих працює у Коломиї 2,5 роки. Тут займаються понад 130 як зовсім юних, так і досвідчених спортсменів. Марина Максимів, Уляна Калин, Ігор Кофлюк. Події НТК. Таким цікавим та інформаційно насиченим був тиждень, що минає. А я нагадую, що матеріали телеканалу НТК є на офіційному сайті, а також у соцмережах. А ще звучать в ефірі Радіо Сяйво. Гарного настрою та лише хороших новин. Будьте здорові і бережіть себе.